Слухаємо запитання. Я дуже всіх уважно слухала, багато чого почула, але мене цікавить запитання, думаю, цікавить половини наших громадян і жителів Дубровиці, які проживають в багатоповерхівках. Скажіть, будь ласка, ви дуже гарно, Богдан Михайлович, сказав за тарифи. Може, їх і не можна зменшувати, але чому за 10 років раз білиться у будинку на такій тарифі? Чому вони, ті тарифи, не відповідають послугам, чого будинку управління здирає гроші ні за що у людей? Це перше запитання. Друге запитання. Перше по тарифах, так? Так, давайте. Значить, по тарифах відповідаю. Я знаю, що ви створите ОСББ, ви можете тарифи зменшити в себе в будинку значно наполовину, а можете взагалі безплатно, як при комунізмі. Створюєте ОСББ, так? Створюєте. Ви організатором. Я перепрошую, ми не говоримо про ОСББ, це буде окрема тема. Ми говоримо про те, чому з людей збирають гроші ні за що. Оце турбує половину жителів. Почекайте, якщо ні за що збирає гроші, то ви можете створити комісію. І почекайте, в 13-му році, з 13-го року, з лютого місяця, тариф не піднявся ні на одну копійку. Ні на одну копійку не піднявся. Богдан Михайлович, я вас ще раз перепрошую, я не сказала, що тарифи, може їх і не треба зменшувати. Я говорю про послуги, які зовсім не надаються і не відповідають цим тарифам. І по-перше, комісія була створена з депутатів, плюс до того, який входила і я, яку керівник КП будинку управління намагався, погрожував викинути з вікна, повиганяв всіх з комісії, які йому не подобалися. Є моя заява в міліції, тим більше і у вас. Ніяких мір ніхто не прийняв. Коли буде порядок і закон у місті Дубровиці? Коли уйдуть оці керівники будинку управління, щоб вони збирали петрушки в тому числі і всі інші? Хто-хто? Петрушки? Петрушко, це теплокомуненерго, це не до мене питання. Значить, я вам доповідаю. Керівники призначені. Керівники працюють, рішення прийнято. Все, крапка. А якість, власне, правильно я розумію? Цікавить, власне, одна річ. Не цікавлять, скажімо, висота тарифів. Нехай, правильно, я почула. Ну, нехай. Головне, щоб за ці тарифи люди отримували якісні послуги. Чи можна якось вплинути на якість цих послуг, які надаються за оці ж гроші? Люди готові платити, правильно? Так. Люди готові платити. Скільки людей, скільки й думок. Є люди, які кажуть, що нормально. А є люди, які кажуть, завжди погано. А я їм пропоную, ОСББ створюйте і зробіть дім зразкового порядку. Це вихід з положення. Я перепрошую. Я вважаю, що комунальні служби, працюють нормально. Я перепрошую, ми два рази вже зібрали по 2000 підписів зняти його з посади. Чому він працює до цієї пори? По підписах. Запитання половини громадян міста Дубровиці. Пані Оля, доповідаю по підписах. Підписи були зібрані в 2013 році. Потім перший листок переписаний. Підписи збиралися ще коли «Батьківщина», «Свобода» оце питання організували. Далі поміняли перший листок і дають ті самі підписи. Ну, 13-й рік, це не 16-й рік. Чекайте, 13-й рік і ми знову говоримо про політику, а не про якість комунальних послуг. Ну, це різні речі, пане Богдане. Ні, це не про політику. Це були підписи про зменшення тарифів. Підписи про зменшення тарифів. В 13-му році збирали. Богдан Михайлович, перепрошую, не про зменшення, я говорю тарифів, про те, щоб зняти керуючого КП Столярця, який хамить людям, який не дає ніяких послуг, а здирає гроші. Я вам сказав, рішення прийнято, крапка. Все. Це хто прийняв рішення? На заяви людей ви реагувати не будете. Хто прийняв таке рішення? Люди згодні. Якщо є одиниці незгодних, то я не буду всім. Я перепрошую, хто прийняв таке рішення? Значить, міський голова.